Всім привіт! З вами Оля, і я вже розповіла вам багато чого про електродвигуни в попередньому випуску. А саме про те, як працює електродвигун і в чому різниця номінальної та пікової потужності. Виявилося, що потужність не впливає на обертаючий момент, який напряму залежить від фазного струму. Та ще одного фактора, про який я розповім вже в цьому відео. Але головна тема цього відео буде правдиве порівняння прямопривідного мотор-колеса та високооборотистого двигуна, який встановлюється з редуктором, ланцюгом або ременем. На ринку їх називають mid-drive. Ми використовуємо обидва типи двигунів, і кожен з них чудовий під певне завдання. У цьому відео ви дізнаєтеся, в якому транспорті краще використовувати мотор-колеса, а в якому двигун з редуктором. Також розберемо обидва типи двигунів, щоб вникнути, в чому їх особливість. Буде багато теорії, також розкажу, як вибрати та де купити електродвигун з необхідними параметрами. Адже зараз важливо розібратися в їх відмінностях, щоб вас не змогли обдурити при покупці електротранспорту або комплектуючих до нього. Які маніпуляції тільки не придумують продавці електробайків, щоб збільшити продажі. Ви подивіться, вони заявляють, що коефіцієнт корисної дії мотора з редуктором вищий на 50%, ніж у мотор-колеса. Давайте подивимося, який коефіцієнт корисної дії у мотор-колеса на сайті найкращого китайського виробника електродвигунів QS Motor. Обираємо мотор-колесо з номінальною потужністю 3 кВт, стільки ж, як і у редукторного двигуна у мопеді продавця. Запам'ятовуємо ціну $362, вага 23 кг, коефіцієнт корисної дії 92%. Отже, якщо вірити продавцю, то коефіцієнт корисної дії електродвигуна в його мопеді 142%. Ще в школі в 8 класі на уроках фізики нас вчать тому, що коефіцієнт корисної дії не може бути більше 100%. Цікаво, чи знає про це продавець цього мопеда. Давайте тепер подивимося характеристики електродвигуна типу mid-drive, аналогічно до того, який стоїть в цьому мопеді. Ціна $351, вага 13 кг, коефіцієнт корисної дії 93%. Що ж, коефіцієнт корисної дії дійсно виявився більшим, аж на 1%. Вага нижча на 10 кг і на перший погляд нижча ціна на $11. Але мотор-колесо вже має колісний диск і потрібно купити лише покришку, тоді як на двигун типу mid-drive потрібно купувати ще й колісний диск. Тому в цілому комплект вийде дорожче. У вас може виникнути питання, а чому при однаковій номінальній потужності мотор-колесо виявилося важче аж на 70%. Чим більша кількість обертів за хвилину, тим менше за розмірами буде електродвигун при тій же потужності. Обертаючий момент двигуна залежить від об'єму заліза його статора та магнітів. Ці компоненти напряму впливають на вагу електродвигуна. При збільшенні кількості обертів електродвигуна допустимо зниження його обертаючого моменту, так як це компенсується збільшенням коефіцієнта редукції. Отже, для утримання такої ж самої величини обертаючого моменту на колесі нам потрібно менше заліза в статорі, і вагу електродвигуна можна знизити. Розглянемо характеристики обертаючого моменту двох мотор-коліс, які ми порівнювали. Мотор-колесо з заявленою номінальною потужністю 3 кВт має обертаючий момент 205 Нм. Це момент як на колесі, так і на валу самого двигуна. Підвісний електродвигун з аналогічною потужністю має обертаючий момент 95 Нм. Але це вже на виході з вбудованого в ньому редуктора, який понижує оберти в 2,37 рази. Тобто обертаючий момент на валу такого двигуна всього 42 Нм, що в 5 разів нижче, ніж у мотор-колеса, з яким ми порівнювали. Тому він має значно менший об'єм заліза всередині. І хоча момент на валу в 5 разів нижче, але кількість обертів 5 разів вище. І зробивши пониження обертів 5 разів, ми отримуємо момент і швидкість на колесі таку ж, як у мотор-колеса. Ми бачимо різницю у вазі двигунів в 10 кг. Але важливо враховувати, що мотор-колесо вже має колісний диск, тому реальна різниця в вазі транспортних засобів з такими двигунами буде десь 5 кг. Отже, з електродвигунами типу mid-drive все зрозуміло. Підбираючи коефіцієнт редукції, ми можемо впливати на величину максимальної швидкості та обертаючого моменту.
Але чи можна вплинути на ці величини, якщо у вас прямопривідний мотор-колесо? Можна. Адже у електродвигунів редукція буває не лише механічна. Ось так виглядає статор мотор-колеса, яке ми порівнювали. Він має 3 обмотки мідного дроту. І співвідношення швидкості до обертаючого моменту тут регулюється кількістю витків проводу навколо зубів статора. Наприклад, зараз обмотка має 2 витки на зуб. І провід має товщину 48 жил по 0,5 мм. При цьому мотор-колесо, встановлено на скутері, дасть максимальну швидкість близько 100 км за годину при 72 вольтах напруги. І максимальний обертаючий момент буде 200 Нм при 400 амперах фазного струму. Якщо ми перемотаємо його під 4 витка на зуб, то при цій же напрузі швидкість впаде рівно в 2 рази, тобто до 50 км за годину. А максимальний обертаючий момент збільшиться вдвічі до 400 Нм. Але щоб вмістити 4 витка замість 2, нам прийдеться використовувати тонший провід. Наприклад, 24 жили замість 48, як це було раніше. І тут варто враховувати, чи витримає провід такий же фазний струм. В нашому випадку обертаючого моменту стало значно більше, і двигун перебуває менше часу під максимальним фазним струмом. Навіть при надзвичайно великих навантаженнях, максимум через секунд 20, двигун виходить на свої максимальні оберти і фазний струм в рази нижче максимального. Буде справедливо задати питання, а навіщо перемотувати двигун для отримання вищого максимального обертаючого моменту, якщо при цьому доводиться пропорційно зменшувати товщину проводу? Якщо можна на товстіший провід просто подати більше фазного струму. Теоретично це так, але що відбудеться на практиці, я розповідала в попередньому відео. Максимальний коефіцієнт корисної дії, який вказують виробники електродвигунів, є лише в певному діапазоні обертів. Зазвичай виробник додає ще графік, де видно, як змінюється коефіцієнт корисної дії електродвигуна в залежності від обертів. Це стосується не лише прямоприводних мотор-коліс. Точно так само і в високооборотистих електродвигунах, які використовуються з редуктором. Коефіцієнт корисної дії високий, лише починаючи з 25-30% обертів. Тому, підбираючи передачу редуктору або ж тип намотки мотор-колеса, потрібно чітко визначитися, яку задачу він має виконувати. Наприклад, якщо це спортивний мотоцикл, який їздить по асфальту, то тут необхідна висока максимальна швидкість. Отже, слабка редукція або намотка на швидкість мало витків, якщо це мотор-колесо. Динаміка досягається за рахунок високих фазних струмів. Припустимо, що максимальна швидкість такого мотоцикла з мотор-колесом 150 км за годину. До 45 км за годину коефіцієнт корисної дії буде зростати від 20 до 80%, що дасть нам зайвий нагрів двигуна і в'ялий старт, який компенсується подачею більшого струму в цей момент. Але це не так важливо для спортивного мотоциклу, адже на гоночному треку його швидкість майже ніколи не буде падати нижче 45 км за годину. А ось з 45 до 150 км за годину діапазон коефіцієнту корисної дії буде близько 90%, і динаміка прискорення буде максимальна. Аналогічну ситуацію ми бачимо із електричним картингом. Тут ми вже використовували підвісний мотор з ланцюгом, редукція від 1 до 7. Номінальна потужність двигуна всього 3 кВт, але ми отримали максимальну швидкість аж 100 км за годину. Картинг має чудову динаміку та тягу після 30 км за годину і прекрасно себе веде на будь-якому треку та не перегрівається. Хоча ми подаємо піково 20 кВт. Але до 30 км за годину тяга слабка, тому що коефіцієнт корисної дії його електродвигуна, як і будь-якого іншого, низький в діапазоні обертів до 25-30% від максимального. Якщо цей картинг поїде в бездоріжжя або глибокий пісок і буде постійно рухатися зі швидкістю до 25 км за годину, то двигун швидко перегріється і швидко висадить акумулятор. Адже багато зайвої енергії піде просто в нагрів електродвигуна.
Але це вже зовсім інша задача, і в режимі їзди по бездоріжжю нам не потрібна максимальна швидкість 100 км за годину. Тому ми збільшуємо редукцію ще в 2,5 рази, щоб максимальна швидкість склала всього 40 км за годину. Але при цьому в 2,5 рази збільшиться максимальна тяга, і вона буде доступна вже не з 25 км за годину, а з 10 км за годину. Отже, ви зможете проїжджати глибокий пісок на швидкості 10 км за годину. Коефіцієнт корисної дії у вас буде максимальний, і в такому режимі двигун буде дуже економним. Також ми вже можемо не ставити такий потужний контролер, як раніше. Достатньо буде подавати в 2,5 рази менше фазного струму. І при цьому обертаючий момент при їзді до 25 км за годину буде все одно значно вищий, ніж до посилення редукції. А чи можливо так, щоб і тяга висока була, і коефіцієнт корисної дії на низьких швидкостях високий, і при цьому ще й максимальна швидкість була висока? Так можна, і це вже задача контролера. Деякі контролери з векторним керуванням мають опцію послаблення магнітного поля, яка, жертвуючи коефіцієнтом корисної дії електродвигуна, збільшує його максимальні оберти. На практиці вдається збільшити максимальну швидкість більше, ніж 1,5 рази. І це ідеальний варіант у разі, якщо ваш головний пріоритет – економічність електродвигуна та тяга на низьких обертах. А максимальна швидкість вам потрібна здебільшого для того, щоб мати запас для обгону. Наприклад, багі з тяговою редукцією або намоткою, який їде максимум 40 км за годину, зможе з вімкненням ослаблення поля поїхати і 65 км за годину. Причому ви можете постійно їхати з підвищеною таким чином максимальною швидкістю. Але їзда на швидкості вище природньої, в даному випадку вище 40 км за годину, буде споживати трохи більше електроенергії і, відповідно, буде знижуватися максимальний обертаючий момент. Яка конструктивна різниця між двигун-колесом та двигуном типу Mid-Drive? У мотор-колесі ось цей металевий статор стоїть на місці, а навколо нього обертається колісний диск з магнітами. При нагріві статора тепло повільно передається на колісний диск, і лише таким чином воно розсіюється. Це також одна з причин, чому мотор-колесо повинно мати більше металу при тій же потужності. У електродвигунах типу Mid-Drive все навпаки. Ротор з магнітами крутиться всередині статора. При нагріві статора тепло йде відразу в повітря і він охолоджується швидше. Ця перевага може проявитися, якщо ви плануєте подавати пікову потужність в рази більше номінальної. Такий електродвигун важче перегріти. Найчастіше питання – це який електродвигун використовувати саме у вашому електротранспорті. Якщо це багі або квадроцикл чи інший подібний електротранспорт, який буде їздити по нерівним дорогам, то практичніше використовувати електродвигун типу Mid-Drive. Мотор-колесо на велику потужність важить багато, і це вплине на роботу ходової частини. В продажі існують мотор-колеса для автомобілів, і такий варіант підійде у випадку, якщо електромобіль буде їздити по асфальтованим дорогам і вага колеса не грає ролі. З плюсів є те, що мотор колеса дуже просто встановити. Не потрібно ніяких редукторів, системи приводів на колеса і так далі. Тобто менше деталей, які можуть ламатися, і не потрібно ніякого обслуговування. Наприклад, заміни ланцюгів, масла в редукторі тощо. Те ж саме стосується і мотоциклів. Якщо це кросовий мотоцикл, то рекомендується тільки електродвигун, розташований поза межами колеса. Якщо це спортивний мотоцикл для їзди по асфальту, то може бути й мотор-колесо. Ви не помітите різниці в роботі ходової частини і при цьому отримуєте інші плюси, такі як відсутність обслуговування ланцюга, абсолютна безшумність і значно більше місця для встановлення акумулятора в раму. Адже двигуна там вже не буде. Для мопедів і самокатів рекомендуємо лише мотор-колесо. По-перше, зазвичай в них використовуються електродвигуни невеликої потужності, мотор-колесо буде відносно легким і різниці в роботі ходової частини ви практично не побачите. По-друге, використання мотор-колеса дозволяє ефективно використовувати гальмування рекуперацією і не лише зберігає гальмівні колодки, але й підзаряджає акумулятор. А при використанні підвісного мотора і ланцюга потужна рекуперація буде сильно скорочувати його ресурс, і ланцюг прийдеться міняти дуже часто.
Мотор колеса дає абсолютну безшумність. Хто б що не казав, а ланцюг може досить сильно шуміти, особливо на високих швидкостях. Якщо в чотирьохколісному транспорті його можна закрити, щоб знизити шум, то в двоколісному транспорті це зробити складніше. А тепер поговоримо про те, як і де купити якісний електричний двигун, який би відповідав заявленим параметрам. У попередньому відео я показувала на прикладі мотор-коліс, що продавці можуть обманювати на рахунок реальної потужності двигуна і говорила, як можна перевірити потужність, знаючи діаметр та товщину статора. Припустимо, перевіривши ці параметри, ви впевнилися в тому, що потужність вашого електродвигуна відповідає заявленим. Але хочу звернути вашу увагу на те, що двигуни бувають ще різного класу якості. Наприклад, виробник QS Motor пропонує 4 класи якості, які позначаються від V1 до V4, де V4 – це найвищий клас. Якщо ви хочете придбати підвісний електродвигун потужністю 8 кВт і більше, то вони випускаються лише 4-ї версії. Але якщо вас цікавить електродвигун потужністю до 5 кВт включно, то обов'язково уточнюйте, яка саме це версія. Розглянемо на прикладі 3 кВт електродвигуна. Бачимо версію 1 за $311 в Китаї. Ступінь захисту IP66, що означає захист від вологи і пилу. Версія 2 вже виглядає по-іншому, але доплата тут не вказана. Ну нічого, нам краще навіть версія 3 для порівняння. Бачимо ціну $351, за доплату $40, тут є вже вбудований редуктор і зверніть увагу, захист вже IP67. А це означає, що цей електродвигун вже не боїться води і може опускатися навіть в водойму глибиною до 1 метра. Але це лише очевидні відмінності. У версії 1 та 2 зазвичай не покриті лаком обмотки. Під дією електромагнітного поля провода в обмотках можуть рухатися і буде перетиратися ізоляція. Через декілька років електродвигун може вийти з ладу і прийдеться його перемотувати. У версії 3 обмотки зазвичай вже покриті лаком, а також залізо та магніти там кращої якості. Враховуючи, що доставка та розмитнення додають ще третину вартості до тієї, що ви бачите на сайті, виходить, що доплата за 3-ю версію електродвигуна складає менше 10%. Тому, якщо ви хочете замовити електродвигун з Китаю самостійно, то рекомендую доплатити. Але в локальних магазинах на даний момент знаходиться більше електродвигунів саме першої версії. Просто тому, що вони найдешевші і більшість продавців стараються привернути увагу покупця лише низькою ціною. Але просто покупка електродвигуна в більшості випадків не є вирішенням вашої задачі. По-перше, потрібно підібрати підходящий по характеристикам двигун відповідно до вашого навантаження і характеристик транспортного засобу. Також до електродвигуна потрібно не лише купити контролер, а ще й правильно його налаштувати, що не завжди легко. Якщо ви ставите електродвигун на свій транспорт, наприклад, на мотоциклі міняєте двигун внутрішнього згорання на електричний, то взагалі таку заміну потрібно офіційно зареєструвати і отримати новий техпаспорт. Для того, щоб це зробити, електродвигун має бути куплений офіційно. Ви повинні мати чек, де вказаний його серійний номер. У нас є досвід такої успішної процедури і посилання на її детальний опис під відео. Покупка з AliExpress зазвичай не є офіційною. Ви просто отримуєте посилку, в описі якої зазначують вартість товару нижче 150 євро, щоб вам не довелося платити податки. Те ж саме стосується покупок на барахолках по типу OLX, де звичайні фізичні особи перепродають електродвигуни, завезені таким же чином. І відповідно документів на них немає. При покупці в офіційному спеціалізованому магазині, наприклад, у нас ці документи будуть. Ми продаємо і мотор-колеса, і мід-драйв електродвигуни різної потужності. Також в наявності зазвичай є різні контролери, і ми допомагаємо вам розрахувати та підібрати комплект під вашу задачу. І перед відправкою програмуємо контролер. В Україні ви знайдете ще декілька сайтів, на яких можна придбати електродвигуни та контролери. Наприклад, офіційний сайт QS Motor та Kelly. Це наші партнери, і ми давно співпрацюємо і маємо загальний склад. Повний список сайтів, де ви також можете придбати наші товари, в описі під відео. Ціни на цих сайтах можуть відрізнятися, адже десь ви платите просто за товар, десь гарантія розширена, десь в ціну товару входить професійна консультація і налаштування контролера.
Ми вже говорили про типи контролерів електродвигунів та принцип їх роботи в попередньому відео. Але зараз я хочу звернути вашу увагу на один конкретний бренд. Кілька років назад ми зняли відеоогляд нашого надзвичайно потужного електроскутера Long Range Performance. І в цьому огляді вказали, який саме ми використовуємо контролер, а саме бренду Kelly. Так як відео дуже швидко набрало більше ніж 500 000 переглядів, це сприяло ефективній рекламі бренду. І ці контролери почали активно купувати не лише у нас, а й в інших магазинах та напряму з Китаю. Келлі і до цього мали гарну репутацію. В своїх контролерах, наприклад, в моделі KLS 7230S, вони використовували мосфети марки Toshiba. З невідомих причин вони ще в 2020 році почали ставити вже китайські мосфети марки Magnachip, які мають гірші характеристики. На практиці це впливало лише на швидкий нагрів контролера, і ми не змінювали постачальника. Але в 2021 році почав сильно зростати відсоток браку, і в останній партії ймовірність браку складала 10%. 10% отриманих контролерів вже не працювали з заводу або ж померли ще під час тестування. Нам довелося їх відправити по гарантії до Китаю. Далі нас чекав ще один сюрприз. Нам відмовили в гарантії, назвавши це негарантійним випадком. Ми спробували домовитися за платний ремонт, але знову отримали відмову, так як контролери назвали неремонтопридатними. Через деякий час, сильно та регулярно тиснучи на менеджера, нам вдалося добитися того, що нам замінили 70% контролерів. З недавніх часів Келлі різко підняли ціну на продукцію, що призвело до зростання ціни в Китаї. Наприклад, зараз на офіційному сайті контролер KLS 7230S коштує приблизно $338. Ціна зросла на 30%, але не схоже, щоб зросла якість. Якщо ви хочете придбати таку модель контролера, то обов'язково питайте, чи там стоять оригінальні мосфети від Toshiba. І чим викликаний такий зріст цін. Якщо всі покупці почнуть задавати такі питання, то може у компанії ще є шанс виправити помилки та продовжити існування. Зараз ми використовуємо векторні синусні контролери бренду FarDriver. По залізу вони практично не відрізняються від Kelly, адже мосфети також Magnachip. Але програмно функцій значно більше, вони надійніші. Програмно їх вбити, як Kelly, неможливо. Бренд постійно розвивається і вже стає монополістом на китайському ринку. При однакових характеристиках вартість FarDriver значно нижча, ніж Kelly. І найголовніше те, що модельний ряд дуже широкий, і всі контролери мають однакове універсальне підключення. Якщо вам сподобався випуск, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та пишіть в коментарях, про що ще вам цікаво було б дізнатися.